підприємствах Мелітопольського району триває збирання пізніх технічних культур. Про це розповіли в районному управлінні агропромислового комплексу. Станом на 3 жовтня при плані збирання соняшника з 21 тисячі гектарів фактично зібрано 18 тисяч гектарів. Це складає 85% до плану. Намолочено 27 тисяч тонн соняшника. Урожайність становить 15 центнерів з гектару. У порівнянні з минулим роком урожайність соняшника становить 70%. Таке зменшення пояснюється несприятливими погодними умовами в період цвітіння та запліднення зерна. Також зібрано сої з площі 2,2 тисячі гектарів або 47% до плану. Намолочено сої 8 тисяч тонн при врожайності 37,7 центнерів з гектару, що відповідає 129% до рівня минулого року. Також з третьої декади вересня в господарствах району розпочато сівбу озимих культур під урожай 2017 року. Площа під посів озимих культур підготовлена в повному обсязі. Забезпеченість насінням складає 7 тисяч тонн або 116% до плану. При плані посіву на 29,7 тисяч гектарів фактично посіяно 12,8 тисяч гектарів озимої пшениці, що складає 43% до плану.